Нещодавно відновлена площа Георгія Кірпи в Ужгороді у калюжах. Ливневі системи працюють повільно. Реконструкцію площу завершили влітку 2018-го. Загальна вартість ремонту – 4,5 мільйони гривень. Проте під час сильних дощів площу Кірпи та сусідню станційну, яка починається відразу за нею, заливає. У міськраді кажуть, про проблему знають і вже цього року планують замінити асфальтне покриття на останній. Це, мовляв, дозволить якісний відвід води. Ми не можемо робити поточний ремонт в цьому році, тому що ми будемо робити капітальний ремонт цієї вулиці повністю, аж до перехрестя Мукачівська-Анкудіновська. Це стара частина вулиці. Там вічно стоїть вода із-за заломів різного роду. І відповідно ливнева система вона не встигає забирати, тому що ливнева система ця стара. На площі Кірпи система повністю нова. І там ніде вода не стоїть. Ну, так як калюжі можуть бути на дорогах? Звичайно, це не подобство. Ну, тобто це недоработка дорожників. Жахливо взагалі. Чесно кажучи, нічого конкретного не зроблено.